Ран доправив Росії два супутники власного виробництва, щоб московська ракета-носій вивела їх на орбіту. Про це повідомляє Reuters з посиланням на півофіційне інформаційне агентство ТАСНІМ. Видання вказує, що супутник «Каусар» призначений для отримання зображень з високою роздільною здатністю. У матеріалі йдеться, що його розробка та супутника зв'язку «Хот-Хот» є першими суттєвими зусиллями приватного космічного сектору Ірану. Іранське видання повідомило, що начебто призначенням супутника «Каусар» на дослідження у сільському господарстві, моніторинг довкілля та допомога у ліквідації наслідків стихійних лих. А «Хот-Хот» застосовуватимуть у супутниковому зв'язку та у віддалених районах з обмеженим доступом до наземних мереж. Проте ми чудово розуміємо, що ніяких перепон не буде для використання цих супутників у військових цілях. Частковою відповіддю щодо завдань космічних апаратів стане зрозуміло після того, як стане відома їх траєкторія польоту. До слова, їх планували вивести на орбіту ще у 2023 році, проте через проблеми з російською ракетою запуск відклали. TikTok масово звільняє працівників і розраховує замінити їх штучним інтелектом. У всьому світі працівники платформи соціальних медіа TikTok втрачають роботу, особливо масштабні звільнення відбуваються у Малайзії, повідомила компанія в п'ятницю, зміщуючи фокус на більш широке використання штучного інтелекту у модерації контенту. Вже зараз автоматичні алгоритми виявляють 80% відео, що порушують правила платформи. Два джерела, знайомі з цим питанням, повідомили виданню Reuters, що в Малайзії скоротили понад 700 робочих місць. TikTok, який належить китайській ByteDance, пізніше уточнив, що кількість менша – 500 співробітників в Україні. TikTok використовує поєднання автоматизованого та виявлення та людей-модераторів для перегляду вмісту, розміщеного на їхніх ресурсах. ByteDance має понад 110 тисяч співробітників у понад 200 містах світу, згідно з вебсайтом компанії. Ну і компанія планує інвестувати 2 мільярди доларів у всьому світі у довіру та безпеку цього року та продовжуватиме підвищувати ефективність. Про звільнення вперше повідомив діловий портал The Malaysian Reserve у четвер. Проте офіційно названа причина скорочення робочих місць – це те, що глобальні технологічні компанії стикаються з посиленням регуляторного тиску. Зокрема, у тій же Малайзії державні органи повідомили про різке зростання шкідливого контенту у соціальних мережах на початку цього року та закликали фірми, зокрема TikTok, посилити моніторинг. Ну і про небезпеки, пов'язані з роботою TikTok, вже давно повідомляли Сполучені Штати та інші країни Західного світу.